Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Акція «Готуємо дітей до школи» відбувається на Хмельниччині. Проводять акцію вже 9-й рік поспіль. Про це розповідає заступник директора обласного центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Наталія Мельник. Вона каже, що акція триватиме до 4 вересня. Ми проводимо акцію «Готуємо дітей до школи». Кожен район вибирає дітей з сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зазвичай це багатодітні сім'ї або сім'ї, які з тих чи інших питань мають якісь проблеми чи в фінансовому стані, чи в основному це в фінансових станах. І ми допомагаємо таким сім'ям зібрати дітей до школи. Наталія Мельник додає, тим, хто хоче допомогти зібратися до школи дітям, які беруть участь у акції, може приносити шкільне приладдя, одяг, взуття, книжки до Хмельницького центру на вулиці Львівське шосе 10/1. Жителька села Прислуч Полонського району Івана Білус вирощує в своїй садибі трюфелі білі і чорні, які коштують в світі сотні доларів за порцію в ресторані. Дівчина каже, ці гриби завжди росли на території українського Полісся в Дібровах та Ліщинових гаях. Каже, що вирощує трюфелі під деревами Волоського горіха. Білий, італіянський, п'ємонтський, от якраз саме ось так він виглядає. В одне місце, щоб якби однозначно, треба ось таку півлітрову баночку. 6-8 рік тут можуть полізти трюфеля. Ну що цікаво, трюфель не полізе саме в цьому місці. Тобто ми сюди внесли тільки мікоризу, і вона починає жити в симбіозі з цим деревом. Тобто дерево, яке живе в з мікоризою трюфеля, воно починає краще себе почувати, тому що мікориза, вона розповсюджується на велику відстань. І вона приносить для дерева поживні речовини і захищає там, імунітет для нього підвищує для дерева. Івана Білоус вирощує не тільки трюфель, а й спаржу, горіхи, пекани та чимало інших невідомих в нашій місцині квітів, кущів і дерев. За її словами, вона і її рідні, які працюють разом із нею, дотримуються основ пермакультури, коли рослини, тварини і люди живуть у гармонії, не заважають та не шкодять одне одному і планеті. Наше господарство, воно живе і працює за принципи пермакультури. В світі це відомо як пермакультура, в нас, в наших широтах це як природовідповідне землеробство. Перш за все, що б ми не робили, чи робили, чи не робили, ми маємо подумати, чи є в цьому турбота про землю як планета, земля. По-друге, це турбота про людину. Тобто все в господарстві має бути для того, щоб людині було легко, весело, енергійно. І хотілося тут бути і жити вічно, так? І третій принцип основної пермакультури – це поділ надлишком. Все робиться налаштоване на те, щоб зберегти екологічність і самодостатність нашого господарства. Більше про перманентну культуру та пермадизайнера з Полонського району Івана Білоус ми розповімо в наших наступних випусках новин. Понад 500 метрів дороги ремонтують на вулиці Геологів в обласному центрі в районі Речового ринку. Сьогодні ремонт на етапі вкладання вирівнюючого шару асфальтобетону. Керівник ШБУ-56 Михайло Кулик розповідає, що проєкт ремонту цієї дороги забезпечує влаштування поперечних водозбірних лотків. Проте і вони не вирішать проблему з підтопленням. Було зроблено фрезерування асфальтобетонного полотна, а також вручну люди відбивали залишки бетонного покриття, залишки старого асфальту, там, де це не могла зробити техніка. Була замінена частково основа, там, де вели водопровід, не якусну основу ми замінили на щебінь. Я вам хочу зауважити, що якщо люди чекають від того, що ми покладемо новий асфальт і проблема підтоплення вона зникне, то це зовсім не так. Треба зауважити, що рівень дороги і рівень річки вони знаходяться на одному рівні. До того ж, тут, на мою думку, є великі проблеми з самою каналізаційною системою. Залізничний переїзд 1233 кілометру перегону Гречани-Чорний Острів сьогодні буде закритий, повідомляє виконуючий обов'язки начальника виробничого підрозділу «Хмельницька дистанція колії» Сергій Миранчак.
З його слів, на переїзді виконують термінові ремонтно-колійні роботи. Рух автомобільного транспорту сьогодні закриють з 19 до 6 ранку 21 серпня. Об'їжджатиме автотранспорт через залізничний переїзд 1238 кілометру, перегону Гречани, Чорний Острів через населені пункти Олешин, Велика Калинівка, Осташки, Педоси, Водички та автодорогу М12 Стрий-Знам'янка. Переїзд, нагадую, закривали впродовж минулих двох ночей 18 та 19 серпня. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 13:30.